то Бог велико, Бог наш. Ми з тобою, наш добрий друже, закінчуємо найдовший в православному календарі період без посту і вступаємо у Різдвяний піст, який триватиме з 28 листопада по 7 січня, тобто до світлого і радісного праздника Різдва Христового. 27 листопада Свята Православна Церква наша згадує пам'ять святого апостола Пилипа, тому і Різдвяний піст ще називають Пилипівським постом. А напередодні Пилипа, 26-го, ми з тобою відзначимо День Великого Святого, Святителя Іоанна Златоуста. Вже більше 15 століть слова Святителя Іоанна Златоуста турбують серця християнські. Його твори, як і тисячу літ тому, змушують читача глибоко задуматися і викликають сльози покаяння. Він увійшов в історію як великий проповідник Слова Божого. Але ж за зовнішньою красою його проповіді скривається іще й незрівняна внутрішня краса і велич людського серця, які зробили його вселенським учителем і християнським святим, до якого у щирих молитвах з вірою про заступництво звертається Церква Христова. Святитель Іоанн Златоуст є одним із трьох вселенських учителей, і святителей разом з Василієм Великим і Григорієм Богословом. Народився святитель близько 347 року в Антіохії у сім'ї воєначальника. Батько Секунд святителя помер зразу після його народження, а матір Анфуса присвятила своє життя для виховання сина. Не виходила більше заміж, вся увага була звернена на сина. Він навчався у найкращих філософів і риториків. І з ранніх літ почав глибоке вивчення Слова Божого. Єпископ Антіохійський Мілетій дуже полюбив святителя за його такі старання вивчити Слово Боже і виховував його як рідного сина у християнському дусі. І вже в 367 році охрестив його, а через 3 роки поставив у читці. Після смерті своєї матері святитель Іоанн Златоуст прийняв чернецтво, яке назвав істинною філософією. І вже через деякий час йому запропонували стати на кафедру єпископа, але він зі смиренням ухилився від звання єпископа і удалився на подвиги в пустиню, де пробув 4 роки. Продовжував у пустині святий писати свої труди, прославляти Бога. 2 роки із 4 провів він в повному мовчанні в окремій печері, але ж по стану свого здоров'я змушений був повернутися до Антіохії, де в 381 році був посвячений єпископом Антіохійським Мілетієм в сан диякона. Саме в сані диякона святитель написав великий свій твір «6 слів про священство», а вже в 386 році він був посвячений, хератонізованим єпископом Антіохійським у священники. На нього був возложений послух проповідувати Слово Боже народу. За богодухновенні слова народ назвав його Златоустим,
На протязі 12 років святитель виходив до народу із проповіддю двічі на тиждень, а іноді і кожного дня. Народ дуже полюбляв слухати святого, і кожен християнин старався не пропустити жодної із його проповідей. А святий же зі свого боку хотів, щоб люди якнайкраще могли розуміти слова Божі, і багато потрудився написати толкування на багато духовних книг, так як на книгу «Буття», на «Псалтир», «Євангелія від Матвія», «Євангелія від Іоанна», на послання святого апостола Павла, багато бесід на різні біблійні тексти і розповіді, труди посвятив свої для в честь 12 праздників. Також святий добре виконував заповідь Божу піклування про бідних. За час його пастирського служіння церква утримувала близько 3000 вдів і вдовиць, не враховуючи подорожуючих людей, ув'язнених людей та хворих. Коли помер архієпископ Константинопольський, святителя викликали у Константинополь для того, щоб він очолив саме Константинопольську кафедру. Коли його посвятили в єпископи, він вже менше часу мав для зустрічі, такої прямої зустрічі з людьми, бо кожна справа духовна, церковна потребувала уваги святителя. Але спершу, з чого він почав своє єпископське служіння, це з духовного виховання священства. Чому він сам являвся світлим прикладом? Всі кошти, які виділялися на нужди єпископа, святий перенаправляв у декілька лікарень і для утримання двох гостиниць для паломників. Також він сам дуже скромний образ життя вів, сам довольствувався дуже такою мізерною, бідною пищею і завжди відмовлявся від запрошень на розкішні обіди. Коли святий знаходився в Константинополі, розбещений гріхом, столичний народ, а особливо імператорський двір, дуже гнівався на святого, так як він завжди ставав на бік правди. І ось одного разу така була історія, коли імператриця, дружина імператора Аркадія, захотіла відібрати майно у дружини і дітей опального вельможі. Святитель став на їхній захист і добився, щоб вони залишилися при своєму майні. Імператриця дуже розгнівалася і хотіла, щоб суд присудив святителя до смертної казні. Але імператор Аркадій змінив цю казнь просто на вигнання. І ось цю ніч, коли Іоанна Златоуста вивезли із Константинополя, в Константинополі стався сильний землетрус. Злякана імператриця послала гінця до святого із листом, де просила в нього вибачення і просила повернутися в місто. Але в Константинополі його спокій був недовгим через те, що злі язики знову пустили на нього клевету, і врешті-решт він був ізнаний. Множество народу почули про його ізнання, зібралися в храмі, щоб захистити свого архієрея, але ж він не хотів, щоб хоч хтось з його пасти пострадав, і добровільно віддав себе в руки суддів. Відправлений святитель був у Вірменію, і навіть звідти він не залишав своєї пастви. Писав багато листів, 245 з них збереглося, єпископам Азії, Африки, Європи, своїм духовним чадам у Константинополь, а тим часом на місто. Почастішали напади варварів, які його грабували і руйнували. І від важкої хвороби померла і сама імператриця Євдоксія. І навіть язичники вбачали в цьому гнів Божий.
за те, що невинно осудили праведника. В 406 році, будучи у Вірменії, святитель важко захворів, і злі язики знайшли його і там. І вирішили його відправити в місто Пінтус, дуже глухе місто в Абхазії, щоб він вже не зміг звідти доносити своїх святительських слів до своєї пастви, не зміг підтримувати їхнього християнського духу. Святитель зі смиренням відправився в останню цю свою подорож, і його хворе тіло не витримало цієї подорожі в місті Камани. Святитель поісповідувався, прийняв святі Христові тайни, тобто причастився, після чого представ перед Господом. Тіло його було похоронене там, у Каманах. І вже в 438 році народ з великим проханням звернувся, щоб повернути тіло святителя у Константинополь. І патріарх Прок пішов до царя Феодосія II, сина імператриці Євдоксії, яка вигнала святителя із Константинополя, попросив відправити експедицію за тілом святителя. На зустріч святителю вийшло все місто на чолі з патріархом Проклом і царем. Люди співали духовні пісні, з радістю зустрічали його. А ще більше люди зраділи, коли відкрив патріарх кришку гроба, а тіло було нетленим. Мощі святого були нетлені, і від них ісходив неземний аромат. Цілий день і цілу ніч люди не відступалися від святого. Його тіло зразу було занесене в храм святої мучениці Ірини, а вже аж на ранок перенесене в соборну церкву святих апостолів. Коли поставили раку із мощами на патріаршому престолі, всі люди воскликнули, що прийми престол твій Отче. І за словами патріарха Прокла і духовенства, яке стояло біля раки з мощами, що святитель Іоанн відкрив свої уста і промовив мир всім. Для сьогоднішнього християнина цей мир дуже важливий. Тому ж звернімося з молитвою до святителя Іоанна Златоуста, щоб мир Божий був і в нашій державі. Святителю, Отче Іоанні Златоусті, моли Бога о нас. Амінь.